Рожник двох проти Климчука, той розвертається, знаходиться Ломона Отабора. Роман. Роман проходить вперед, Климчук непогано з Бойчуком, в стіночку Климчук пробиває, Когут відбиває, Талес на добиванні. 1-1, як класно все розіграли зараз футболісти львівської команди. На 26-й хвилині львів'яни зрівнюють, Талес. І це його четвертий гол в українській прем'єр-лізі. Найкращий бомбардир УПЛ. Тепер, принаймні, на деякий час одноосібно бразилець Талес. Ну і давайте дивитися ще раз цей епізод. Климчук дуже класно. Все розпочалося із втрати м'яча Романом Гагуном в центрі. Причому така невимушена втрата. Відпустив м'яч від себе задалеко і, зрештою, дав супернику перехопити розвинути атаку. Климчук якраз увірвався в зону, яка звільнилася після відсутності там Романа Гагуна. І з того так все закрутилося. Потім дивимося, Климчук із Бойчуком в стінку класно обігралися. Климчук пробуває по воротах. Когут що зміг, зробив, відбуває цей удар, але на добиванні Талес перший на м'ячі, не встигли за ним захисники рівненської команди.